Володимир Кобилецький – доброволець української армії. Чоловік побував у гарячих точках України, зокрема Горизвісних, Дебальцевому та Ольховатці. Через проблеми зі здоров'ям, травму хребта бійцеві 128-ї бригади довелося проходити курс лікування. Своїми враженнями від пережитого він поділився з нашими журналістами. Коли ми заїхали в Дебальцево, там був зразу мішок. Зразу. І влада нічого не зробила для того, щоб цей мішок розширити, щоб цього не було. Тому що якщо б вони були зробили зразу якісь речі для того, щоб розсунути, тому що ця дорога, яка на Артеміс, сполучення Дебальцево-Артеміс, вона була тоді ж, вона такою була, що вона була небезпечна. Коли ми заїжджали, нам зразу попередили, нас там зупинили за кілометрів 15, напевно, щоб ми були готові до того, що на нас можуть напасти. Якщо б тоді було це все зроблено, цієї ситуації зараз би не було. Цей плацдарм треба було розширити. Цього не було зроблено. Зайшло 18 градів. Годину стояли на місці. 18 градів, щоб ви розуміли, один град накриває гектар 600. Розвідка дала точні координати, що можна було знищити. Генерал не дав дозвіл на знищення. У нас перемир'я. Бачите, яке у нас перемир'я? Скільки ще сюди мають привезти хлопців? Скільки ще крові це має бути? Щоб якось цей народ зрозумів, що у нас нема вибору, як захищати. Ми приїхали захищати батьківщину, а нам цього не дозволяють. Нас стримують. Дуже багато втрат за рахунок того, що ми стоїмо день і ніч, тиждень, місяць на одному тому самому місці. Вони пристрілялись. Ну що знищити? Як ти ж не рухаєшся. Величезну роль відіграли волонтери. Це така унікальна річ. Я не знаю. Я скільки буду жити, я буду їм винен для того, скільки вони. Якби не ми, не вони, нас би там давно не було. Щоб вижила наша держава, треба, щоб піднявся народ. Народ не підніметься, толку не буде. Я не кажу, щоб всі підняли, взяли вила і пішли туди зараз воювати. Зараз тут війна є не менш важлива, ніж там на Сході. Якщо ми не піднімемо економіку, ми не витримаємо. Готовий йти третій раз, тому що у мене діти, то неважливо, що мої там, от ваші. Я рахую, що наш обов'язок от такого покоління, мого покоління, щоб наші діти вижили, ми мусимо туди йти, мусимо щось робити. Ну якщо не туди, то робити щось тут.